Це мистецька школа ліцей номер 21 імені Ігоря Герети у Тернополі. Тут навчаються двоє дітей Надії Пройдун. Жінка розповідає, про те, що збирають кошти на освячення цього навчального закладу, дізналася з смс-повідомлення. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривень з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Вона мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Ще одна мама учнів школи ліцею номер 21 імені Ігоря Герети просить не називати її прізвища. Каже, можуть в майбутньому бути порушені права у навчанні, зокрема, адміністрацією школи. Обурила ситуація батьків те, що адміністрація школи зобов'язала класних керівників доставити до відома батьків, що буде проводитись яке водохрестя, освячення класів, дітей в класах, і щоб кожна дитина принесла з собою по 10 гривень для оплати. Адміністрація школи повідомила класних керівників, які ті в свою чергу через групу батьківських класів повідомили нас. Коли батьки почали висловлювати свою думку, відповідно, класний керівник повідомлення видалив. Директорка школи-ліцею Марія Гудима розповідає, ніяких вказівок про збір коштів на освячення школи не давала. Ми коштів від батьків не збирали. Можливо, така інформація, може думка десь така була, можливо, інформація така, але ми це присікли, яка це людина, хто це такий, я не можу про це говорити. Але якщо ми це виявимо, ми будемо проведена розмова, людина ця буде, звичайно, покарана. Педагоги школи-ліцею кажуть, грошей на освячення навчального закладу ні з батьків, ні з педагогів не збирали. Я грошей не збирала і дітям нічого, ні батькам не повідомляла. Ми нічого не давали. Хоч, в принципі, по Тернополю дають. Дуже прикро, що отакі питання хтось зацікавлений розкривати. Це люди, які недоброзичливо настроєні, напевно, до директора, до колективу. Заступниця керівника міського управління освіти і науки Ірина Сум розповіла, у школі-ліцеї почала працювати спеціальна комісія. Управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради підготовлено наказ про створення комісії, яка відповідно вивчить факти і зробить відповідні висновки. Якщо є люди, які винні у тій чи іншій ситуації, то відповідно вони будуть покарані. Збір коштів з батьків, з учнів, він у закладах освіти заборонений. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.